Ігор. Я просився. Где денег? Денег пробуй туда. А можешь запитать? Вик, ты злой? Я не. Роберт. Души, Бендер, души, души. Хорош! Ну да.
Нижче, нижче, бери. Алло, мама? Нижче трошки, отак. Суддя, може, ти за мене зіграєш? Все, зараз буде кончений круг. Ось, чекай. Yeah.
Thank you.
Блин, за ним, ничего себе. Давай, давай, давай. Да ну пас, давай, давай, давай. Ну я! Справа, справа! Можно? Може тоді минулий тиждень метро було і то наскільки було. Хвилина, це буде 18. Я мені? Є, є. Я сейчас
Середині до слава Богу. Що де я на вашому. Thank you.
А він признався. Він стоїть як місто. Кожен день приходить з другого. Запусти! Нічого, вертайтеся! Сірий не шукає Да, а вот забрать. Ой, хорошо.